Лариса Денисенко, «Від загиблого діда до померлого», «Відлуння», роман, видавництво «Клуб сімейного дозвілля», Харків, 2012 рік. Читає Василь Манько. Ключ до дверей майбутнього. Ніколи не знаєш, напевне, що саме в одну мить здатне перевернути твої сирі будні з ніг на голову. Так і героїня нового роману відомої української письменниці Лариси Денисенко «Відлуння. Від загиблого діда до померлого» і гадки не мала, настільки кардинально змінить її долю несподіваний привіт з минулого. Усе своє свідоме життя молода німкеня Марта знала. Її дід помер у часи Другої світової війни. Багато років тому вона з батьками і братом навіть їздила до Радянського Союзу на територію сучасної України на дідову могилу. Аж раптом виявляється, що дід у 1943-му не помер, а всі ці роки жив зовсім поруч, щоправда, у божевільні. Що стало причиною божевілля молодого німецького офіцера? Чому його стільки років ховали від рідні? І хто ж тоді спочиває у дідовій могилі на Житомирщині? Марта, юрист за фахом, вирішує будь-що будь розгадати сімейну таємницю. Відчуває, що розібравшись у минулому своєї родини, краще зрозуміє саму себе та у відлунні давніх подій відшукає ключик до дверей власного майбутнього. Поки головна героїня відлуння блукає лабіринтами кривавої історії і розхристаного сьогодення, захоплений, здивований і зворушений читач не може позбутися думки, як же майстерно життя вписує сюжетні повороти, переплітаючи людські долі, незважаючи ані на час, ані на простір. Роман «Відлуння. Від загиблого діда до померлого» Лариси Денисенко, цієї інтелігентної бешкетниці в сучасній українській літературі, полюбляється авторка писати від чоловічої особи, такий собі мікс детективу та історичного роману із щіпочкою жіночої прози, написаний легко, ненав'язливо, зі смаком. Чоловічий прийом у відлунні авторка застосовувала лише частково. Основна розповідь ведеться від жіночого «я». Зате її приперчено ідеально витриманим гумором, іншим фірмовим знаком стилю Денисенко та глибоким епістолярним ліризмом. Новий твір Лариси Денисенко – це несподіваний погляд на Другу світову і її відгомін через десятиліття. На сторінках цієї книги трагедія війни розкривається не через протистояння ворожих таборів, а через протиріччя в душі однієї людини, через її найглибші переживання. Лариса Денисенко з тих, хто любить дивувати. У 2002-му вона, практикуючий юрист, несподівано увірвалася в літературу. Її дебютний роман «Забавки з плоті та крові» виборов гран-прі всеукраїнського конкурсу романів та кіносценаріїв «Коронація слова». А опісля жодна з наступних книг письменниці не залишалася поза читацькою увагою.
Літературні критики відзначали твори Денисенко поважними титулами «Танці в масках» та «Сарамбанда банди Сари» ставали кращими українськими книгами за версією тижневика «Кореспондент». А читачі просто таки змітали її новинки з полиць книжкових магазинів. Роман «Корпорація ідіотів» навіть масово крали, за що він удостоївся спеціальної премії «Літературний Олімп». Роман «Відлуння» від загиблого діда до померлого, над яким Лариса Денисенко працювала понад 2 роки, має всі шанси повторити долю книжок-попередниць. Особисто я не наважилася би вкрасти цю книжку з книгарні, але кількадесят гривень віддала б за неї з легкістю. Поставила б на помітне місце у домашній бібліотеці і обов'язково ще раз помандрувала б сторінками оповіді, яка захоплює і дивує, розчулює і шокує, а ще надихає на зміни у власному житті. Передмова Галини Гузьо. Глава 1. Не знаю, як для кого, але для мене відчутною є різниця між дідом, який загинув під час Другої світової війни, і дідом, що помер у 2011 році. На перший погляд, суттєвої різниці немає, бо в сухому залишку ми маємо 2 померлих дідів. Але якщо заглибитися в це питання, то починаєш розуміти, що той дід, якого поховали в 43-му, був молодим, вправним, ідеалістичним, але недалекоглядним 25-річним юнаком, що загинув на чужій землі, залишив удовицею бабу, що померла в 70-му році минулого століття, а також сиротами 2 дітей. Один з них був моїм батьком, а інша – моєю тіткою. До могили того діда мене та мого брата одного разу возили батьки. Пам'ятаю, що це було навесні, і нас надто тепло вдягли, бо думали, що в цю пору там лютує мороз. Насправді там було тепліше, ніж у Берліні, і ми ледь не вчаділи у своїх пухових куртках. Ми прочитали молитву за дідів спокійний сон. Потім я почала співати «Інтернаціонал», але мати наказала мені припинити. Тоді я трохи посварила діда за те, що він повірив маячні Гітлера, бо не можна вірити чоловікам маленьким на зріст з такою жахливою зачіскою та вусами. А ще я встигла обуритися, але не встигла висловити своє обурення, як батько припинив Манфредова коверзування одним лише поглядом. Наш батько працює федеральним суддею, а для того, щоб тебе сприймали сторони процесу, колеги, політикум та суспільство, ти мусиш навчитися
не тільки переконливо говорити, але, що можливо, і важливіше, переконливо дивитися. Через це вміння свого сина дід отримав від нас своїх онуків один подарунок. На відміну від того діда, цей дід, що помер зараз, навряд чи був ідеалістичний. Неможливо собі уявити ідеаліста, якому виповнилося 94 роки. Втім, хто знає. Проблема полягала навіть не в цьому. Проблема полягала в тому, що я не знала, що дід не загинув тоді, в 43-му. Я не знала, що це не він залишив удовою свою дружину, а дітей сиротами, а саме вона залишила його вдівцем. І мене це вразило. Палали вуха, наче крихітні, безпритульні діти розвели в них вогнище, щоб не змерзнути, і щось смажили, аби не померти від голоду. Того дня я зайшла до батьків полити квіти. Ненавиджу поливати квіти. Причина цієї ненависті мені так само невідома, як і причини моєї огиди до витирання пилюки. Але я дуже відповідальна. Батьки поїхали підтримати Манфреда на конкурсі архітектурних проєктів до Баварії. Манфред від цього казився. Але він був не з тих рідкісних людей. Я, наприклад, знаю лише двох адвокатів, яким вдавалося змінити рішення, що ухвалив батько. Отже, вони поїхали. Я ж мусила пильнувати за батьківськими квітами, а ще вигулювати троля, таксу Манфреда. Якщо чесно, то троля повинна була вигулювати Бріг, Манфредова жінка. Але вона хоча й не приїхала підтримувати його разом з батьками, примудрилася поїхати на весілля подруги. З Манфредом вони посварилися з приводу того, яка подія дійсно неповторною – весілля Амалії чи баварський конкурс проєктів котеджів. Манфред стверджував, що настільки він знає Амалію, друге весілля з її безпосередньою участю нас не омине, бо вона дуже легковажна і заглядається на чоловічі сідниці навіть тоді, коли їсть ванільний крем, тоді, коли їй роблять щеплення, ба й навіть тоді, коли й цілується з цим її нещасним майже чоловіком. А от спільнота баварських архітекторів чекати на нього не буде. Наступного року конкурсні пріоритети та вимоги можуть бути іншими. Крім того, цього разу у нього є всі шанси перемогти. Бріг на це відказала, що наступного року баварські архітектори обов'язково проводитимуть черговий конкурс наметів, собачих бут, шпаківень, котеджів або когось іншого лахозбірника, і що Манфред туди знову попхається. І вона переконана, що його ідіотська шпаківня обов'язково переможе, бо її оберуть ідіотські шпаки. А от Амалія не з тих жінок, які тільки те й роблять, що беруть шлюб. Ще вона сказала, що Манфреду має бути соромно за такі підступні думки про Амалію. І якщо він так думає про Амалію, їй зрозуміло, що так само він думає і про неї Бріг. Саме тому вони живуть 3 роки неодруженими. Вона так і знала, що він умисно підставляє свої сідниці під носа Амалії кожного разу, як Амалія цілується зі своїм нареченим. І це огидно. А ще вона сказала, що наймодніша біло-блакитна сукня подружки нареченої їй пасує надзвичайно. Я думала, що вона ще щось скаже. Манфред також. Але Бріг почала збирати свою валізу, а Манфред свою.
Зрештою вони дійшли згоди, що справу неповторність весілля Амалії, неповторність баварського архітектурного конкурсу вирішить наступний рік. І побилися на пляшку Рейнського. Я розбила. Якби їм була потрібна моя правнича порада, я б повідомила, що обидві ставки непевні. Але люди звикли більше довіряти букмекерам, ніж сучасним правникам. Іноді я їх чудово розумію. Тому на вішаку моїх проблем опинилися і квіти, і троль. Другу проблему я вирішила дуже швидко, забравши троля до квартири батьків. Він вигулявся, вкрав з таці мою канапку з шинкою, виплюнув огірок і, схоже, взагалі почувався напрочуд добре, бо лежав на килимі і захоплено попискував гризучи ніжку фотеля. А коли вона йому набридла, брався за китиці ковдри, що знесилено звисала до самої підлоги. Втомлена ковдра сірого кольору. Я його не сварила і не виховувала, бо це був не мій собака, хоча мені хотілося смикнути його за хвіст, але ні. Призвичайся сварити братових псів, потім будеш шпиняти його дітей. На те, що дзвонить телефон, я не звернула жодної уваги. Зрештою, поливати квіти я обіцяла, а відповідати на телефонні дзвінки – ні. А потім прийшов гер Олаф Ков. Я відразу його пізнала, щойно він забухикав у домофон. Олаф Ков ніколи не палив цигарок, принаймні я того не бачила, Манфред також, але кожну свою фразу, навіть вітання. Він розпочинав, попередньо роздерши горлянку кашлем. Чимось це нагадувало оперного співака, хоча я розумію, що це дивна асоціація. Довелося йому відчинити. Це наш родинний повірений. У нашій родині не заведено тримати повірених на ганку. Не знаю, хто започаткував цю традицію, але всі її дотримувалися. Крім того, він так просто не піде, якщо вже доповз до нас. Берлін – місто великих відстаней. Коли я була маленькою, то думала, що у правничій ієрархії повірені посідають місця двірників. І дивувалася. А з приводу того, що Олаф Ков не вбивався за посаду федерального судді, батько ж вбивався ще й як, я думала, з таким прізвищем важко бути амбітним. Все одно ти будеш програвати сумнозвісній палиці. Отже, Олаф Ков увійшов до батьківської вітальні. Він розглядав мене з невпевненістю та недовірою. В його паперах щодо нашої родини було записано наступне. Родина фон Вайхен. Йохан фон Вайхен 1940 року. Його честь – федеральний суддя Агнес фон Вайхен у дівоцтві Барт 1951 року
дизайнерка «Діти Манфред» 1974 року та «Марта» 1976 фон Вайхен. У його свідомості я як була, так і залишаюся дитиною фон Вайхен. І він повірити не міг у те, що в дитини може бути сиве волосся, в мене рання сивина, спадок по материнській лінії. Свою сивину я не зафарбовую. Мені подобається мати вигляд жінки, за сивиною якої вгадується насичене минуле. Олафом Кохом Манфред фон Вайхен не читався як Манфред фон Вайхен 1974 року народження архітектор. Марта фон Вайхен не читалася як Марта фон Вайхен 1976 року народження доктор права викладач. Так, хтось мав наслідувати батька. Манфреду пощастило. В дитинстві він продемонстрував і не втомлювався демонструвати повсякчас яскравий талант. Варто сказати, що завдяки своєму виявленому в дитинстві таланту все життя Манфред заощаджує на подарунках. У моїй хаті є коридор Манфреда, що веде до їдальні. На полицях стоять зароблені та подаровані ним скульптури та макети. На стінах його ж картини. Біля арки, що є входом, стоїть таксоспоруда. Там я оселила кілька пар капців, сухі очеретини, вологі серветки та вазочку з горішками. Таксоспоруда є багаторівневою. Моделлю відпрацював троль. Мене ж у дитинстві цікавили міжстатеві взаємини, права сексуальних меншин, олімпійська символіка, Міккі Маус, Друга світова війна, а також історія в цілому. Не знаю, що саме з цього переліку переконало батьків в тому, що я здібна до юриспруденції. Особисто я ставлю на пройдисвіта Міккі. Я не працюю суддею, не працюю адвокатом або прокурором, я викладаю в університеті. І моя робота мені подобається. Хоча адвокатську ліцензію я маю, можна сказати, що це мій подарунок батькові. Своїх дітей у пана Коха не було. Але він визначився, як потрібно з ними спілкуватися. Він показував пальцями козу дерезу, а також робив піп, натискаючи на носа, і посміхався нервовою посмішкою, що припинила викликати в мене сльози, коли мені виповнилося 6 років. До того ж, глядівши посмішку пана Коха, я починала відчайдушно верещати, а мати повсякчас вибачалася за мене. Манфред посмішки Коха не боявся. Він займався тим, що малював його портрет. За роки дитинства мій брат створив 50 портретів нашого повірного. Якось батько вирішив подарувати милому Олафу ці портрети. Але мати заборонила. Насправді, я розумію її мотиви. На портретах усміхнений Олаф Коф у своєму традиційному креслатому капелюсі був подібний до кіношного образу маніяка. Хоча я маю певні сумніви щодо того, що пан Кох упізнав би на них себе. Де ці портрети зараз, я не знаю. Можливо, мати їх зберігає, щоб лякати ними своїх майбутніх онуків. Дружина Коха, пана Коха, Агата Райс, залишилася на своєму британському дівочому прізвищі. Вона була серйозним науковцем. Досліджувала дахи Стокгольма,
враховуючи ті, де теоретично та практично міг перебувати Карлсон. Дахи столиці Швеції вона знала набагато краще, ніж тіло свого чоловіка, про що неодноразово безсоромно говорила моїй матері, не звертаючи уваги на Манфреда, який їй малював, і на мене не звертала уваги. Завдяки Агаті Райс Манфред навчився чудово вимальовувати жіночі ноги з будь-якого ракурсу. Крім того, я знаю, що одного разу, можливо, були ще спроби достеменно, знаю тільки про цей випадок, Агата запропонувала моїй матері амур де труа. Я не знаю, як відреагувала на це Агнес фон Вайхен, бо мати помітила мою присутність та відправила до дитячої. Наразі мені залишається лишень здогадуватися, було в них щось чи ні. Підслуховувати під дверима я не наважилася. Втім, власне, ставлю на останнє, зважаючи на власницькі інстинкти моєї матері. Звичайно, це могло полестити амбіціям мого батька, але для його амбіцій, усвідомлення того, що його хоче пані Райс, було достатньо і не потребувало практично підтвердження. «Марто, Марто, а де пан суддя?» запитав мене Олаф Ковх, весь намагаючись струсити з себе троля, котрий збагнув, що повірений є цікавішим за ніжку фотеля та китиці ковдри. Ковх не помітив, як автоматично зробив у мій бік козу дерезу. Я давно на це не реагувала. Батьки вже доведеться, наче гидотнішої кави, ніж та, що можу зварити я, він ніколи не пив. Коли я повернулася з кавою, Олаф Кох разом з тролем розмістилися у фотелі. «Зігнати?» – запитала я. Кох дивився на горнятко з кавою. Я зрозуміла, що зараз він намагається пов'язати дієслово «зігнати» з напоєм. Тоді я поставила каву на стіл, підсунула його ближче до фотеля, а троля взяла на руки. Троль вивернув вуха. Не знаю, що це в нього означало. Він або радів, або сердився. Троль не дуже щедрий на емоції. Для нормального спілкування та розуміння йому вистачає цих двох. Можливо, і мені варто спробувати. Кох подивився собі на коліна так, наче в нього щось відтяли. Олафе, років три тому він запропонував, щоб ми з Манфредом зверталися до нього на ім'я. Щось трапилося. Троль, мабуть, вирішив, що десь поруч озеро, бо почав бовкати лапками в повітрі, наче збирався зробити заплив. «Я не міг з ними зв'язатися від учора», – я знизала плечима, «бо не настільки сумую за родиною, щоб телефонувати їм щодня». Олаф подумав, що я не зрозуміла, про кого йдеться. «Я маю на увазі твоїх батьків.
У них насичені дні. Манфред, мабуть, вимкнув телефон. Не думаю, що він хоче, щоб від часу телефонувала Бригіта та повідомляла йому, яка сукня на Амалії, з ким вона танцює, і хто намагається її звабити, чи нормального вигляду священик, і якими квітами прикрашено залу. Батько зараз у відпустці. Не здивуюся, якщо він не взяв мобільний. А мати хотіла навідатися до кузини. Якщо вони вже опинилися у Баварії, то мої потребу контролювати та спілкуватися задовольняє маленька Розамунда та три її доньки. «У мене були підозри», – сказав Олаф. Зараз він був схожим на детектива зі старих американських серіалів, який у скоєнні злочину підозрює всіх, окрім своєї сварливої дружини. І не тому, що вона така вже безневинна, а тому, що він ніколи не наважиться її допитати. Тролю теж так здалося, тому він припинив вдавати себе плавця, зістрибнув на підлогу і почав голосно гавкати. Коли я бачу троля, то дивуюся, як можна бути таким самовпевненим, маючи настільки криві та короткі лапи. Хоча я зустрічала таких людей. Я вирішила, що можу покласти руку на плече нашого вірного повірного. Особисто я не люблю, коли торкаються моєї спини або плечей, але як ще можна продемонструвати співчуття та розуміння? Я чимось можу зарадити, Олафе? Він подивився на мою руку так, наче йому наростили зайвий орган, або він виявив на своєму тілі ракову пухлину. Я прибрала її. Руку пухлину, зайвий орган. Я його розуміла. У мене були підозри, що це станеться саме тоді, коли нікого не буде в місті. Йохан, зарадити? Марта, в принципі, так, ти можеш зарадити. Мені треба виконати зобов'язання. Я мушу залишити ці речі в пакунку. Ну і повідомити про це родину. Хто б міг подумати, що він... Усі права зрештою належать мені, тобто довірені. Тож я маю розпорядитися. Ти не думай, що я цього прагнув. Йохан сам мені все відписав. Олаф говорив це так, наче батько позбавив мене з Манфредом спадку на користь Олафа Коха. «Я не думаю», – запевнила я його. І набрехала, тому що я встигла подумати про кілька речей. Олаф не зрадів з того, що я не думаю, та поза як він мовчав, я торкнулася пакунка. «Олафе, а я можу?» «Так», – сказав він. І випав з фотеля, як маленьке пташеня з гніздечка. Безпорадно. Зараз його жере злакиця. Натомість його облизав навіжений собака. «Треба спочатку навчитися літати», – буркнула я. Але мою руку з пакунка він прибрав рішуче і особисто випатрав його. Біблія. Креслатий чорний капелюх з незрозумілими кудельками по боках. А, то, мабуть, хасидське. Самовчитель з івриту. Тека біло-блакитного кольору. Я пригадала, що сукня дружки нареченої, в яку, мабуть, сьогодні вбрана Бріг, саме таких кольорів. Ця тека також дружка нареченої. Це що? Речі твого діда?
Діда? Так. Мого діда? Саме так. Діда по якій лінії? Йохана та Ельзе? І де вони були весь цей час, ці речі? 43-го. Більше 60 років. У твого діда. Що? Марто, ти можеш сісти? Дякую. Річ у тім, що сьогодні о 4:45 ранку помер твій дідусь. Ось ти знову підвелася. Сідай, дуже тебе прошу. Мені незручно з тобою розмовляти, коли я перебуваю у фотелі. Це тільки шпаки весело співають, сидячи в шпаківні. Можливо, тому що її кріплять до дерева. Кроти не співають, геш, сідай. Окрім того, що це весела звістка, ти ще й вимахала на 1,78 м, трохи зависока. Помер твій дід Отто фон Вайхен, єдиний син барона фон Вайхена. У віці 94 років. Від раку хребта. Олафе, в 1989 році навесні ми їздили в СРСР, і я молилася на могилі діда. Думаєте, мені це наснилося? Того самого діда, який, як ви кажете, помер сьогодні о 4:45. Мій дід не загинув під час Другої світової війни? Мій дід помер сьогодні. А ще він був євреєм-хасидом. Нісенітниця. Пан Кох програв пальцями на спині фотеля кілька тактів маршу. Я намагалася зрозуміти, якого саме. І чому я вирішила, що це марш, але збилася з ритму. Бо зненацька помітила, що в Коха довгі та сильні пальці. Він був маленьким на зріст, і рукави сорочок, піджаків та джемперів майже поглинали його руки. Він не мав особистого кравця, і на відміну від мого батька, що мав гарну статуру, не шив костюми та сорочки на замовлення, тому речі фабричних розмірів були хоч трохи, але завеликі для нього. Зараз було майже літо, тож він був у сорочці з короткими рукавами. Я ніколи не бачила Олафа Коха влітку. Марто, таке буває. Ти тоді могла подумати, що СРСР не буде? А буде, наприклад, така держава, як Казахстан? Хоча ти була дитиною, і, мабуть, тебе це не цікавило. Ти була в країні, якої вже не існує. І молилася на могилі діда, який помер тільки зараз. Іноді про важливі речі дізнаєшся трохи згодом. А часто і взагалі не дізнаєшся. І ще невідомо, що краще. Олафе, це був марш. Ви зараз відстукали пальцями. В певному розумінні це Хорст Весело. Народництво. Цікаво. Дід любив цей марш? Той дід, що помер тоді, мабуть, любив. А цей, що помер сьогодні, не знаю. З ним неможливо було спілкуватися. Саме неможливо, а не важко. Він був агресивним. Марто, поговори з Йоханом. Насправді, я навідував твого діда відповідно до контракту раз на півроку. І спогади про ці відвідини не є приємними. Йохана я інформував про кожний мій візит. Не можу сказати, що мене це обтяжувало, зрештою, така вже моя робота. Але я підступно радів, що не маю з цим чоловіком жодного родинного зв'язку. Твій дідусь був хворим,
Зараз я не маю на увазі рак, який його здолав. Він хворів на нього менш ніж рік. А мав він іншу недугу. Можливо, це був рак душі. З його рота постійно звисала тонка та довга нитка слини, наче невідомий павук сплівав з його пащі мережану пастку та полював за його язиком або за гландами. Чекав, поки вони відпадуть. Твій дід любив розмовляти, але він говорив такою мовою, що зрозуміти його було неможливо. Так само він і писав. Поглянь на його записи, вони в теці. Я подумала, що не здогадувалась про поетичність Олафа Коха так само, як і про довжину та силу його пальців. Чи поетичність Олафа Коха пов'язана безпосередньо з літом? Моє надмірне концентрування на Олафі свідчило про те, що звістка про діда була для мене фактично вбивчою. Я просто не могла в це повірити. Кілька папірців впало мені на коліна. Зошит середнього обсягу сповз на підлогу. Троль миттєво припав до нього носом. Я легенько тупнула ногою. Пес подивився на мене ображено, але відійшов. Ще пак. 39-й розмір ноги виглядає як невеличкий, але міцний собака. Це іврит? Ні. Якби ж то. Це невідомо що. Існує збіг щодо кількох знаків. От і все. Але твій дід був переконаний у тому, що пише та спілкується на івриті. Отже, мій дід був євреєм. Марто, твій дід був німецьким бароном, і ти про це чудово знаєш. Ви хочете сказати, Олафе, що мій дід був німецьким бароном, який іноді ходить у хасидському капелюсі з кудельками і переконаний у тому, що спілкується на івриті? Не думаю, що це вважалося кумедним дивацтвом навіть тоді, коли він народився. Я вже не кажу про 30-ті та 40-ві роки 20-го століття. Чи ви хочете сказати, що аристократичних німців заохочували так вдягатися і поводитися? Марто, Йохан, я думаю, що вам з батьком буде про що поговорити. Тільки з батьком? А як щодо Ельзи? Відповіді не було. Молодша сестричка нічого не знає. А це що? Поряд із записками, вигаданою мовою, я побачила глянцеву картку прямокутних із зображеними на ній двома персиками. Вона була схожа на ті, що продаються з наборами «Вчимо дитину рахувати» або на картку дитячого лото. Один плюс один – дорівнює 2. Персики були підписані. Звісно, тією ж мовою, яку мій дід, я вже призвичайлася звати його дідом, вважав івритом. Взагалі вся картинка була щільно змережена чорним чорнилом, закатовані плоди огидно. Я сховала її до теки. Долоні спітніли. Не можна так лякатися персиків. «Дідові персики», – сказав Олаф. «Він любив мені це показувати і примушував читати. Якби я щось розумів, Марто, тобі зле?» Я дійсно почувалася недобре. Вуха палали, в роті пересохло, долоні спітніли. Олаф підвівся і незабаром приніс 2 склянки води. Перелив з 2 маленьких пляшечок. Олаф ніколи нічого не пив з пляшок або бляшанок.
тільки кухлі або склянки. Завжди тихо, але вперто робив зауваження Манфреду, який часто зустрічав повірно з бляшанкою пива в руці. Троль супроводжував Коха на відстані свого стрибка. «Ти прибрала з шиї шалик». «Він перетискає», – сказав пан Кох. «Я забула, що на моїй шиї вже був готовий шовковий зашморг». «Подарунок Дерека. Пунктирні брунаті. Завтра його супроводять до крематорію. Ти можеш підійти, хоча це не обов'язково. Все відбудеться в крематорії закладу дуже швидко. Не думаю, що це буде схоже на урочисту церемонію. А я потім принесу вам урну, якщо Йохан забажає. В принципі, є можливість залишити урну на території тамтешнього цвинтаря. Більшість родичів пацієнтів саме так і робить. Я не думаю, що... І ніяких газет, Марто. Це закритий заклад. Я перепрошую, але в ньому не тримають нормальних людей з простими історіями, розумієш? Ти все правильно сказала. Твій дід загинув ще в 43-му. Хай він там і залишається. Розголос та публічність цієї смерті ні до чого. Та й вашим життям також. Дитино, тут же нічого не вдієш. Приїде Йохан. Думаю, що він усе тобі пояснить. Я не знав, обізнана ти чи ні щодо цієї справи. Йохан ніколи не говорив зі мною про це. Ніхто не міг подумати, що все це станеться саме тоді, коли його не буде в місті і нікого не буде, крім тебе. Я невпевнено кивнула. Я нічого не розуміла. Марто, ти збираєшся піти туди завтра? Я питаю, бо мені треба замовити перепустку. То підеш? Ну, добре. Обов'язково прихопи з собою який-небудь документ, гаразд? Візьму права. Чудово. Права – це чудово. Тоді розпишись на підтвердження того, що я залишив тобі речі. Тут опис. Будь ласка, на кожній сторінці. І я пішов. Я відчувала, що йому легше від того, що він з цим закінчив. Марто. Тобі зараз краще побути з кимсь. На жаль, не можу скласти тобі компанію. Треба завершити цю справу. Смерть дуже забюрократизована подія, особливо в порівнянні з народженням. Дивно, адже закінчувати справу має бути легше, ніж її розпочинати. Не завжди. Мені легше розпочинати. А от закінчувати не дуже хочеться. Тут не той випадок. Хочеться чи ні, все одно. Хочеш, я зателефоную Брігітті. Вона на весіллі. О, можливо, тоді Ханне. Я попрошу Дерека. Олаф підняв ліву брову. Ніхто в нашому оточенні не любить Дерека, крім мене. Дерека?
попросиш Дерека, що ж? Отже, Дерека. Ну, зрештою, як хочеш. Агата переказувала тобі вітання, якщо Дерек буде зайнятий, ти можеш під'їхати до неї в клуб. Вони сьогодні святкують один з днів народження Карлсена. Не сумують. Крім того, ти знаєш, вона завжди тобі рада. Глава друга. Більш за все, мені хотілося зараз зателефонувати навіть не Дереку, а тітці Ельзе. Хоча я знала, що її не можна засмучувати. Це був родинний постулат. За жодних умов не турбувати тітку Ельзе. Їй дісталося і без нас, бідолашці. Але все одно кортіло зателефонувати, змінити голос і сказати: «Все, крихітко, твій татко помер і незабаром прийде за тобою». Але я не могла вчинити настільки підступно. Тітці Ельзе цілком вистачало Боно, Бонапарта, мого кузена. Коли моя мати була невдоволена якимось з наших із Манфредом учинків, ми завжди їй нагадували про Бону. Добре мати кузена, з якого ку-ку вистрибує та лунає частіше, ніж із шварцвальдських старовинних годинників з зозулею. Встановлено, що цю годинникову пташку вигадав майстер Кеттерер, що зі Шенвальду. Дивно, що прізвище Бону було не Кеттерер, тому що здавалося, наче його також міг вигадати або змайструвати цей пан. Тобто я хочу сказати, що Боно виглядав цілком респектабельно, його можна було назвати гарним, але все одно наставала година, і з нього перло традиційне ку-ку, поки цей механізм не ламався. Боно був єдиним з моїх родичів, хто мав канонічну арійську зовнішність. Блондин з сіро-блакитними очима. Це взагалі-то було дивно, бо батьком Боно був турок на ім'я Хакан Ісмаїл Демірель. Хоча серед турків блондини зустрічаються не так уже й рідко, Бонапартом сина назвав він, і саме на честь того, про кого ви подумали. Коли Боно виріс, він став Боно Демірелем. Зараз він жив у Франції, приховував своє німецько-тюркське походження, писав психоделічну музику та працював діджеєм у закритому клубі шанувальників Мерло. Він фарбував волосся, вії та брови у брунатно-чорний колір. І ніколи не траплялося такого, щоб волосся його виказало. Він за цим пильнував. Зазвичай Боно носив високі чорні чоботи поверх джинсів, чорне коротесеньке вузеньке пальто та чорну беретку і поводився як фам фаталь та Че Гевара одночасно, якщо взагалі можна таке уявити. Я не можу назвати власного кузена збоченцем у класичному розумінні цього слова, а певно, що є і класичне розуміння, але щоб було зрозуміло, на мій день народження цього року я отримала від нього листівку такого змісту. Ква-ква-ква-ква. На мій погляд, трохи дивно таке отримати від кузена, а не від жаби. Але з огляду на те, що діда утримували в закритому закладі, і він був не сповна розуму, тепер я переглянула своє ставлення до Бонапарта Деміреля і усвідомила, що, можливо, на деякі речі в своїй поведінці він просто не міг вплинути. Ще невідомо, які перетурбації через цю обставину
всі звикли вважати його недотикомкою, бо можна скільки завгодно бути талановитим музикантом, діджеєм, все одно твої родичі поважніше будуть ставитися до не дуже талановитих, зате правників. Я подивилася на горнятко в своїх руках і збагнула, що весь цей час допивала каву Олафа Коха. Сподіваюсь, повірені ведуть поміркований спосіб життя, і мене не буде ощасливлено, наприклад, побутовим сифілісом. Заграла ода до радості. Це була моя мати. Здивовано я усвідомила, що зовсім не рада з того, що вона з'явилася. Крім того, я не знаю, що повинна їй говорити. Добре, що моя мати ніколи не відчуває складнощів у спілкуванні. Ну, як там квіти, почула я її впевнений, радісний голос. Квіти добре, відповіла я, і подумала, як би вона відреагувала, якби я сказала, квіти добре, принаймні вони живі, а ось наш дідусь – ні. Манфред завтра буде вдома, ближче до п'ятої, то ти ще вранці вигуляй троля, можливо, навіть переночуй у Манфреда. Наш маленький вередун не любить бути вночі сам. Батько спочатку заїде за мною до Роззі, і ми будемо в Берліні за 2-3 дні. Якщо батьку сподобається домашнє пиво Клауса, це чоловік Розамунди, не повіриш, але він туди додає жменьку базиліку, то ми ще трохи затримуємось. Але чому ти мене не вітаєш? «З чим?» – запитала я, бо уявлення не мала, що вона має на увазі. «Ти хіба досі не перевірила гуглем?» Я вирішила, що буде за краще помовчати. «Марто, ти мене щиро дивуєш. Фредді виборов друге місце і один спеціальний приз. Тільки не кажи мені, що ти забула, чого ми всі подалися в Баварію. О, Господи, Манфреда відзначили, але я не сумнівалася. Манфред ніколи б не поїхав на конкурс, якби не відчував упевненості в собі. О, сказала я, вітаю. Я надсилала СМС, мабуть, вони не дійшли. То я думала, що вже вас привітала. Це чудово. Я не можу сказати, що боюся власної матері чи Манфреда, але найчастіше брешу саме їм. Через те, що мені важливо виглядати в їхніх очах не такою, якою я є, забудькуватою, а такою, власне, якими вони є, активною та наполегливою. Перед батьком, утім, я також граю роль. Він не схвалить юриста, який забуває занадто багато речей. Ти перетворюєшся на роззяву. Дивися, будуть глузувати студенти. Тренуй пам'ять, що там у тебе? Я боялася цього запитання. Воно було таким, на яке слід було дуже обережно відповідати. Щоб не схвилювати матір звісткою про діда, зрештою, це не її батько, але щоб це не виглядало так, що я приховую інформацію. Приходив Олаф, передав мені деякі речі. Треба було владнати тут певні несподівані формальності, але я впоралася наче. Саме так я перетворювалася на брехуху через померлого діда. Милий Боже! Зрештою, добре, що з'явиться хтось, на кого можна звалити моє зловживання брехнею. Формальності. Ти переписала заповіт чи вирішила побратися? Тебе намагаються звільнити? Ти звабила студента? Ні, мамо. Коли ви повернетеся, я залюбки з вами про все це поговорю.
Нам точно нема про що хвилюватися, Марто. Присягнися. Точно. Потім поговоримо. Батьку привіт ще який. Перекажу. А ти вже зроби ласку. Напиши вітальну смс Фредді. Хоча б. І скажи про це Ельзе і Хенне. Все. Я слухняно набрала смс Манфреду і навіть отримала відповідь у вигляді знака оклику. От навіщо так оперативно відповідати рідній сестрі, якщо тобі шкода витратити на неї хоча б одну літру? Ох, проїхали, родина. Тітці Ельзе я не телефонувала. Довелося потім всім пояснювати, чому я не повідомила їй про смерть батька. Як це ідіотично звучить. Смерть батька Ельзи. Добре, що цей дід не батько мами. Я б померла від спроби пояснень. Ханне, я нічого не повідомляла. Ханне моя подруга. Зараз вона відпочивала в Туреччині, і навіть незважаючи на те, що відпочинок гармонізує її думки, а легенький бриз та муркотіння турецьких чоловіків, наче музика Моцарта, тішать її вуха, не думаю, що вона б гречно пораділа за Манфреда. Бо свого часу Манфред її покинув. У неї є спеціальна лакована чорна скринька, де вона зберігає його прощальну записку для того, щоб ніколи не забувати, які мерзотники живуть у Всесвіті. А на фотель-гойдалку, який Манфред сконструював та виготовив спеціально для неї, вона наліпила шпичаки та цвяхи. Відтепер відпочивати на фотелі можуть хіба що йоги. Для Ханне цей фотель є символом того, як будь-яка гарна та комфортна річ, людина чи почуття з часом можуть перетворитися на тортури. Цього року Ханне хотіла віднести фотель на виставку «Розбиті серця», але потім вирішила, що не треба розповідати світові про те, який Манфред негідник, одночасно популяризуючи його як митця. Манфреда Ханне зве «мій персональний Гітлер». Тому було б дивно, якби вона потішилася з того, що він вибрав приз. На його день народження Ханне передала через мене антикварний ніж. Дорогий та вишуканий. Можливо, він колись вирішить себе вбити, і я буду радий, якщо... А Манфред ніколи не кидав Ханне і не називає її хтивою хвойдою, а вона його хтивим мерзотником. Утім, треба віддати мамі належне. Сама вона поводиться так, наче її ніхто і ніколи не ображав, не зраджував і не підставляв. Троль замрійно сидів біля дідового пакунка. Здавалося, що він дихає з присвистом. Насправді, то він тонесенько скавулів. Зазіхав на капелюх з пасмами. Трольку, навіть і не думай, малий, попередила я.
Троль вивернув вуха в мій бік і кинув брунатним оком. Думати про капелюха зі смачненькими пасмами він не припинив, але зробив вигляд, що моя думка його цікавить. У собак таке чудово виходить. Треба повчитися. Я взяла пакунок та заховала його до шафи батька. Троль продемонстрував мені, що такої поведінки особисто він не схвалює. Про це свідчив вираз його довгоносої лікарської пики. Такси схожі на лікарів, аптекарів та повірних. Треба було назвати його Олаф або просто Кох. Знову мобільний. Марто, ну і де ти, Агата? Привіт, удома. Пильную кактуси, троля та пакунок від твого чоловіка. Він тобі що, припхав хом'яків чи черв'яків? Ні, капелюх та папери. То чого ж ти їх пильнуєш? Вони не розповзуться. Олаф сказав, що ти прийдеш до нас у клуб. Мені цікаво, чому я досі тебе тут не бачу. Мені треба поговорити з Дереком. Ось воно як. Дереком. Окей. Тоді я задзвоню тобі пізніше. Олаф сказав, що ти не в кращій формі. Май на увазі, ми тут ще довго будемо. Час було телефонувати Дерекові. Стільки тягнути. Це так незрозумно. Телефонувати чоловікові, для якого ти, радше за все, нічого не важиш. І розповідати про те, що твій загиблий дід помер учора в закладі для слабких на розум, залишивши родині у спадок капелюха з пасмами та записи на псевдоєвриті. Так дивно вимірювати проживання з чоловіком з моменту знайомства з ним до розлуки. За цим виміром я живу з Дереком Ромбергом 3 роки. Я продовжую з ним жити. На відміну від нього. Ми познайомилися під час наукової конференції у Відні, де він жив. А я тоді жила з Оскаром у Берліні. З Оскаром я перебувала у так званому гостьовому шлюбі і більшість своїх сил витрачала на те, щоб, мовити його, не змінювати формат наших стосунків. Він хотів, щоб я приїхала до нього. Мав гачкоподібну психологію. Постійно потребував гачків, наживки для цих гачків та здобичі для цих наживок. Я помітила, що такі чоловіки обирають краватки з ромбами або вертикальними смугами. Зрештою, вони обов'язково надають переваги саме краваткам. Оскар був блискучим правником, інакше батько ніколи б не взяв його до себе в помічники. Він був іронічним педантом. Більшість людей спочатку думали, що він представник нетрадиційної сексуальної орієнтації чи просто зарозумілий тип. Правдою було друге. Коли пригадую Оскара, то насамперед білизну його сорочок. Вони були такими білими, що якби хтось звалив їх на підлогу та пройшовся ними, вони б репіли, як сніг під легким морозцем. Звісно, що нікому не спадало на думку вчинити таке з сорочками Оскара, крім мене. Мені це спадало на думку іноді кілька разів на день. Я часто фантазувала на цю тему, але ніколи не наважилась таке зробити. Друге. Надприродна білизна його зубів.
під язиком вони не репіли, а пальцем я знову-таки не наважувалася натиснути. Успішний та цілеспрямований Оскар. З Оскаром нас познайомив батько. Я знала, навіщо він нас знайомить. Батько – естет і візуал. Він завжди вдягався зі смаком та поєднував в одязі тільки такі речі, що пасували не лише йому, але й гармоніювали одна з одною. Зовні ми з Оскаром чудово гармоніювали, як дві вертикальні паралельні прямі, як два паркових дерева, корені яких не переплелися під землею. Дві колони, як дві горизонтальні паралельні прямі, ми також сприймалися та виглядали непогано. Але будь-яка перпендикуляризація, як каже Манфред, була для нас болісною, незвичною, некомфортною та непотрібною. Ми обоє про це знали. Я намагалася ставитися до цього філософськи. Він був гарним та освіченим, а ще мені подобалося, як він жартував і прибирав у моїй хаті. Крім того, ми познайомилися тоді, коли я почала думати, що для мого іміджу, так, я думаю про такі речі, тобто зовнішньої подачі мене як особистості, необхідна постійна присутність в моєму житті чоловіка. Я переймалася тим, що 2 роки поспіль у мене не було постійного друга, а всі мої зв'язки були нечастими, фактично одноразовими, і не встигали перетворитися у стосунки. Власне, навіть не це. Я просто втомилася від пошуків когось належного і спробувала зжитися з неналежним. Оскар боровся за наші почуття. Він відхиляв неконструктивні думки про те, що ніяких почуттів немає. Він вирішив, що вони є, доводячи мене до сказу щоденною боротьбою за них. Багато хто говорив, в тому числі Ханне, про те, що Оскар використовує коли наші руки наштовхнулися одна на одну на кавовому термосі, і я відчула, як раптово змокла, Оскар та його ефемерна боротьба сприймалися мною як стрічка, далека від мого реального життя. А ще я подумала, що ніколи в житті так не божеволіла від того, що зустрічалася з кимось руками. Чужа рука не диво, щоб так труситися. А мене лихоманило від передчуттів, щось кумкало у шлунку, як завжди, коли я збуджувалася. Коли ми повернулися до конференційної зали, я не могла ні про що думати, крім нього. Мені навіть не потрібно було на нього дивитися, хоча я його погано пам'ятала. Його доторк, наче оживив моє тіло, увімкнув його, змінив батарейки. Застигла жінка, як механізм доволі простий, інколи потребує ключика. Малого чи великого ключика, кілька обертів, і вона завелася –
вона живе. Ми не переспали того ж дня не тому, що я намагалася виглядати неприступною. Мені б це не вдалося. Я дуже сильно його хотіла. Ми не переспали тільки тому, що Дерек переплутав номер. Він постукав до сусіднього номера, де зупинився професор Хайдельберзького університету. Незважаючи на другу годину ночі, професор двері відчинив, появі Дерека щиро зрадів, знайшов склянки, і вони гомоніли всю ніч, змішуючи теологічні та теоретичні суперечки з короткими тостами. Дерек здихався професора близько шостої ранку, пообіцявши йому, що якщо в нього народиться син, то він експериментально буде вирощувати малого в боці. Ми могли б і не приспати наступного, бо я почала шалено хвилюватися, думати, що не сподобаюсь йому як жінка. Почала пригадувати, що мені казали інші чоловіки, додумувати те, про що вони замовчували, рахувала, скільки їх у мене було коханців, і чи достатня ця кількість для того, щоб почуватися досвідченою жінкою та правити тілом чоловіка. Але алкоголь допоміг мені приборкати свої нерви та здолати невпевненість. Дерек про такі речі ніколи не думав. Він або хотів, або ні. Все інше було умовностями. Я заздрила цій його якості, намагалася прийняти, але не вдавалося. Рік ми зустрічалися наїздами. Я завжди пам'ятатиму цей рік. Не знаю, що зі мною діялося тоді. Не пам'ятаю, підвищували мені заробітну платню чи ні. Хворіла я чи була здоровою, з ким сварилася, з ким знайомилась, я не пам'ятаю. Чиї дні народження я святкувала, чи були в мене неприємності або приємні події, я просто пам'ятаю електронне табло «Берлін-Відень», листівки з зображеннями віденської опери та його приписками «Арію доброчесна Марта» співає Дерек Р. Свою постійну готовність до овуляції та відчуття щасливого неспокою. Дерек навідувався до Берліна, я до Відня. Я дарувала йому светри, футболки, мідних ведмедиків та музичні диски. Він мені шалики, спідниці, замалі для мене, шоколадних моцартів та керамічні філіжанки. Я розповіла йому про Оскара після того, як ми вперше кохалися. Він на це не відреагував. Я думала, що він залишив інформацію про Оскара поза своєю увагою. Однак помилялася, бо саме до Оскара він звернувся, коли вирішив жити в Берліні, шукав квартиру, а потім придбав баржу. Оскар був чудовим спеціалістом з договірного права. І всі правочини з нерухомим майном були для нього пристрастю. Я не можу сказати, що дуже зраділа від звістки про те, що Дерек приїжджає жити до Берліна, якщо чесно, то я була розгублена. Бо я зрозуміла, що він приїжджає не до мене, і не через мене йому запропонували вигідний науковий грант. Він почав шукати квартиру, знайшов її та жив там більше року. Він жив там сам, на відміну від Оскара, ніколи не запрошуючи мене з'їхатися. Весь цей час ми зустрічалися. Я вважав його своїм коханим. Він наче не мав нічого проти. А згодом Дерек купив баржу
та усамітнився на ній. Від гранту він відмовився, бо не хотів більше займатися юриспруденцією. Власне, з Баржі все і почалося. Баржа та вода змінили мою свідомість. Я зберегла цю СМС. Вона досі знаходиться в архіві мого мобільного телефону. Я нічого не розуміла. І тоді, і зараз. Хоча намагаюся. Своїм баржуванням він дав мені зрозуміти, що не бачить зі мною спільного теперішнього та майбутнього. Спочатку він зникав на місяць. Десь плавав, рибалив, думав. Інколи надсилав мені СМС та електронні листи і ніколи не відповідав на мої. Тобто він говорив та писав тільки те, що хотів сам, а не те, що цікавило мене і що хотіла чути я. Потім він почав зникати на триваліші терміни. Дерек не відписував, і я божеволіла. Не тому, що я думала, наче з ним щось скоїлося, ні. Звичайно, що думала і про це, але частіше я думала те, що це все. Не жарт. Він мене кидає. Я змінювала свої маршрути, щоб обов'язково проїжджати повз місця, де він причалював. Я втрачала кілограми та глузд. Щотижня ходила здавати кров, думала, чим більше її віддам, тим швидше Потім дізналася про те, що він живе чудово, ні в чому звичному, собі не відмовляючи, на відсотки від цінних паперів, а також за рахунок орендної плати за свою віденську квартиру. Сказала мені про те його теперішня дівчина. Я так довго переконувала себе в тому, що вона тимчасове явище, що і зараз мені важко повірити у зворотні. Її звуть Наташа Чинська. Вона з Кракова. В Берліні живе забагато іноземців. Звичайно, вся моя родина була знайома з Дереком. Він ніколи цього не прагнув, утім, як і я. Але судячи із вдач матері, батька та Манфреда, не кажучи вже про троля, уникнути цього знайомства було неможливо. Коли я їздила до Дерека у Відень, батько не особливо хвилювався з приводу того, що в мене з'явилася нова симпатія. Спочатку він думав, що я відвідую оперні прем'єри і навіть хизувався мною перед приятелями. На думку батька, це було правильним використанням коштів, інтелігентним та розвиваючим. Потім він вирішив, що я фанатію від творчості Густава Клімта. Творчість видатного австрійського маляра батько з невідомих мені причин вважав лесбійською. Можливо, в цьому винні назви його картин «Юнки», «Сафо», «Подруги». Це можна було сприймати навіть не як другорядний доказ, а в певних випадках як прямий, але не заперечував того, що Клімт – великий та серйозний митець. Взагалі до лесбійства мій батько ставився поблажливіше, ніж до гомосексуалізму, тому якби я виявилася лесбійкою, він перебував би в розгубленому стані кілька днів, але потім відійшов би
і навіть притиснув би мене до грудей, я впевнена, а от у випадку раптового гомосексуалізму Манфреда, тоді батько влаштував би трагічну виставу за всіма канонами і, можливо, ще смертю у фіналі. Нарешті, коли листівки від Дерега почали приходити щотижня, а він сам почав навідуватись до Берліна, батько усвідомив, що в мене у Відні хтось є. Тато поводився цілком спокійно, хоча я бачила, що йому було цікаво, ким він є, мій віденський обранець. Але я ніколи не зізнавалася в тому, що Дерек є правником. Екскурсійне, опереткове кохання – саме так він визначив Дерека. Він навіть не бурчав на мене через те, що я кинула Оскара. Батько поважав мій вибір. Його спокій кудись зник, коли Дерек прибув до Берліна і почав облаштовуватися. Хоча ні, не так. Батько оскаженів, коли дізнався, що Дерек правник. Якби Дерек був менеджером чи аналітиком, або навіть будівельником, садівником або покоївкою, батько це сприйняв би набагато спокійніше. Це ти його сюди привезла, Марто? Університет направду збирається оплачувати його за баганки? Такого у Берліні можуть цікавити думки представника шахрайської віденської школи права. Абсурд, висловився він. У батька було складне ставлення до віденських правників. Про це знали всі люди з його найближчого оточення. Батько любив Відень. Він цінував віденський вальс, стільці, каву, булочки та сосиски. Він любив віденські бали та оперу. Він захоплювався музикою Штрауса, Шуберта, Моцарта, Бетховена та Гайдна. Незважаючи на лесбійство картин Клімта, зрештою батько поважав і його. Він, напевне, стрибав би до стелі, якби я закохалася у віденського кондитера чи співака. Але я закохалася у віденського правника. Це прирівнювалося до катастрофи. Коли батько чув, як хтось заговорював про віденську юридичну школу, він починав терти великим пальцем об вказівний. А робив він так лише в стані підвищеного роздратування. «Віденська правнича школа?» – перепитував він пошепки. «Це ви що маєте на увазі?» Звичайно, в 90% випадків йому відповідали, що мають на увазі фундатора конституційного судочинства Ханса Кельзена. Примітка Кельзен Ханс – австрійський та американський юрист і філософ, автор концепції конституційного суду, засновник конституційного суду Австрії, єврей за походженням. Після цього батька неможливо було зупинити. Він розправляв плечі. Тертя пальцями виглядала вже геть непристойним, а батько починав, наче оперну партію, свою промову. Чітко по нотах. Де вище, де нижче, де маленькими та загостреними дрібними словами, де розтягуючи певні літери, коли навіть приголосна набувала звучання голосної. Це було жахливо і гарно водночас. Він повідомляв, що Кельзен випадково народився у Відні. І це ще не факт, що він там народився. Цього начебто ніхто не знав, напевне. Ніхто не довів. Всіх інших віденських правників, на ідеях яких і базується вся їхня неприродна, абсурдна віденська юридична школа, він змальовував як збочинців та поплічників Зигмунда Фройда, які пояснюють цьому наявність права виключно через секс. Право вони пояснюють
через сексуальні ідеї Фройда, уявіть собі, через сни, а сни через секс. Так само вони вчиняють і з правом. На більше цих недоумків не вистачає. У цьому місці мене завжди починали червоніти вуха. Краще б подалися в оперні співаки, ковбасники, булочники або столяри. Тільки тоді від них була б користь світовій спільноті. Пам'ятаю, всі захисники Віденської юридичної школи миттєво починали наводити численні приклади віденських вчених правників та їхніх звершень і здобутків. Усі, крім Дерека. Дерек на це сказав: «Вам подобаються зінгшпілі? Що таке? В чому справа?» – розгублено гримнув батько. «Він вміє розгублено гримати. Це справжнє мистецтво, зінгшпіль. Невже не знаєте?» «Так, німці та австрійці звуть комічні опери. Мені особисто подобаються забавки Карла Дітера фон Дітерсдорфа, більш дотепні та наївно дитячі, на мій погляд, наче хтось лоскоче.